В ефірі «Підсумок фактів четверга» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Кількість інфікованих коронавірусом знову стрімко зросла. За минулу добу в Україні виявили 3584 нових випадки. Це новий антирекорд. Померло 60 людей, одужало 1589. Це теж близька до рекордної цифри. Лідирує за темпами Харківщина. Мер Харкова Геннадій Кернес у важкому стані. Його транспортували в лікарню у Німеччині. Останні новини далі в репортажі. 5 смертей і майже 500 заражень за добу. Харківщина – лідер за інфікуванням в Україні. Найбільше недужих в обласному центрі. Важко хворий і мер Харкова Геннадій Кернес. Його доправили до Німеччини напередодні ввечері спецбортом у протиковідній капсулі. Після того, як його стан різко погіршився. На фоні ковіда і запалення легень пішли загострення. Як його лікувати надалі? Лікарі визначаться тільки після того, як проведуть повне і всеосяжне дослідження. Стрімко поширюється коронавірус і на Тернопільщині. Майже 400 недужих за добу. Обласний центр уже другий тиждень у червоній зоні. І місто продовжує щодня встановлювати рекорди за кількістю заражень. Біля лабораторій великі черги охочих здати тести. Лікарні заповнені наполовину. Більшість хворіє легко. Майже 200 пацієнтів у важкому і середньому стані. Ситуація є напружена, вона не є критична. У нас є достатня кількість і апаратів штучної вентиляції легень, і кисневих точок доступу, і взагалом концентраторів по всіх наших медичних установах. Попри червону зону, Тернопіль живе у звичному режимі. Міська влада пояснює, працювати мають усі, інакше впаде економіка. Незвичностей немає. Я так то по службам походила, подивилася. Тобто всі все працюють, такого нічого немає. Містом курсує весь громадський транспорт. Щоправда, з табличками спецперевезення. Возити мали б лише окремих працівників, але довідок із місця роботи не питають. Всі дотримуються, всі сидять, стоячих людей немає, водії розсаджують, ну, всі в масках. У Тернополі дитсадки і школи, окрім однієї, працюють. Натомість по всій країні дедалі більше учнів навчаються дистанційно. Деякі заклади проводять заняття на вулиці, як, наприклад, в Ужгороді. Дітки, будь ласка, розгорнули зошити. Навчання «Просто небо» учням подобається значно більше, ніж у приміщенні. Це круто, тому що ми на свіжому воздусі, нам не душно, нам добре. Ми тут добре дуже сильно почуваємося. У столиці напередодні ковід виявили майже у 400 мешканців, серед них 41 дитина. 5 людей померли. Найбільша смертність за добу на Львівщині – 10 летальних випадків. Напередодні коронавірус підтвердили в майже 2,5 сотень жителів області. Складна ситуація і на Буковині. У лікарнях залишилося всього 39 вільних ліжок для інфікованих. 174 пацієнти на кисневій терапії. Тетяна Доцяк, Світлана Ковбиця, Наталія Борсук. Факти ICTV. Тим часом у світі вже 30 мільйонів 230 тисяч інфікованих. Померло 948 тисяч людей. Одужало 21 мільйон 937 тисяч. У Європі ситуація погіршується. У Британії посилюють карантин у 7 муніципалітетах, де мешкає майже 2 мільйони людей. Обмеження почнуть діяти вже від опівночі. Обмежать зібрання людей. Усі заклади харчування повинні будуть закриватися о 10 вечора. У Нідерландах добовий приріст хворих – 1500 вже третій день. Збільшується кількість заражень в Німеччині за минулу добу – понад 2000. Однак кількість смертей поки залишається невеликою. А в аеропорту Рима тепер можна здати тест безпосередньо перед вильотом. Результат надають за півгодини. Білорусь закриває кордони із Заходом, Литвою та Польщею і посилює з Україною. Про це Лукашенко заявив сьогодні на жіночому форумі. За його словами, це вимушені кроки, заради яких він навіть відводить війська з вулиць, щоб охороняти межу. А от з Росією він вибудовує загальний захист союзної держави, зазначив Лукашенко. Сьогодні ж 17 країн-учасниць ОБСЄ, зокрема Канада, США, Британія, Франція, заявили про запуск так званого московського механізму щодо Білорусі. Він передбачає створення незалежної місії, яка дослідить інформацію про серйозні порушення прав людини, свободи слова та фальсифікації виборів. Також сьогодні Європарламент схвалив резолюцію, якою не визнає результатів президентських виборів у Білорусі та пропонує визнати Координаційну раду опозиції тимчасовим представницьким органом білоруського народу. На передовій сьогодні була лише одна ворожа провокація. Зі стрілецької зброї противник відкрив вогонь біля Новогригорівки. На щастя, загиблих чи поранених немає. Але місія ОБСЄ щовечора фіксує пожвавлення бойовиків на ділянці розведення військ біля Золотого та Петрівського. А в районі Березового через невідомі причини перестала працювати система відеоспостереження. Наші жармійці нині продовжують допомагати цивільним, ремонтують будинки, лагодять дороги і привозять харчі. Каждый
військовий, він має вдома теж сім'ю і все. І не було проблем, які поділилися хлібом раз на тиждень. Ну, все-таки ми українці. І якщо ми можемо, то Збройні сили завжди допомагають місцевому населенню. На Львівщині на Яворівському полігоні стартували міжнародні навчання Rapid Trident 2020. Участь у них візьмуть понад 4 тисячі військових з 9 країн світу. Це США, Великобританія, Литва, Німеччина, Данія, Канада, Польща, Румунія та Україна. Це наймасштабніші військові навчання в Україні. Як відбуваються перші тренування, бачили наші журналісти. Зачищення міста від противника, звільнення заручників і ведення бою із залученням піхоти та броньованої техніки. Такі завдання відпрацьовують на Яворівському полігоні Львівщини військові із 9 країн. Сьогодні тут стартували міжнародні навчання Rapid Trident. Там противник зайняв дуже хорошу оборону, були натягнуті розтяжки, були забарикадовані двері. І важко було пробратися. Всі ці навички дуже потрібні, адже можлива всяка ситуація відбутися. Тобто щодо по обороні на позиціях в полі, так само можемо перейти до штурму міста. Дії в загальному наближені до реальності. Цього року в маневрах беруть участь понад 4 тисячі військових. Через пандемію менше, ніж у попередні роки. Вправлятимуться на танках, броньованих машинах, гелікоптерах та літаках. Загалом залучено до 500 одиниць техніки. Бійці з США, Великої Британії, Литви, Німеччини, Данії, Канади, Польщі, Румунії та України ділитимуться досвідом протистояння гібридним формам збройної агресії. Це важливо для українського війська, тим більше зараз. Це є така можливість обмінятися досвідом, обмінятися думками, показати себе, подивитися на інших, підвищити свою майстерність фахову. Я в Україні з жовтня 2019 року і часто співпрацював з командирами та солдатами. Спостерігав за ходом індивідуальної підготовки військовослужбовців. І їх усіх об'єднує бажання та жага вчитися. Вони хочуть і можуть обороняти свою державу. В офіційній церемонії відкриття взяв участь президент Володимир Зеленський. Міжнародні навчання він назвав не лише можливістю вдосконалювати військову майстерність, а й важливим кроком до євроатлантичної інтеграції України. Та нагадав, що на початку тижня затвердив стратегію національної безпеки України, згідно з якою членство в НАТО – стратегічний курс держави. Максимально швидко ми маємо досягти взаємосумісності Збройних сил України з відповідними структурами держав Альянсу, а також активізувати реформи, які дозволять отримати запрошення і приєднатися до плану дій щодо членства в НАТО. Навчання триватимуть усього 10 днів замість 21-го. Термін тренувань довелось скоротити через пандемію. Та армійці переконані, що і цього достатньо, аби отримати необхідні знання та обмінятися досвідом. Ярослава Прокоп'юк, Володимир Олюк, Факти, ICTV. У Україні щодня збільшують кількість тестувань на ковід. Зокрема, за минулу добу зробили понад 53 тисячі. З початку року – майже 2 мільйони. Мова про два види тестування – ІФА – виявлення антитіл, і ПЛР – аналіз саме на наявність вірусу. Останній більш надійний і більш затребуваний у лабораторіях. Коштує від 700 гривень до 3 тисяч. Можна зробити і безкоштовно, але за направленням лікаря. Проте українці скаржаться, що результати безкоштовних чекають довго. Подробиці у репортажі Оксани Михайлової. Столиця хоч і лідирує за кількістю інфікованих коронавірусом, робить і найбільше тестів на добу – 217 на 100 тисяч жителів. Усього в 4-мільйонному Києві є 31 лабораторія. Безкоштовно роблять державні та комунальні, однак переважно людям із підозрою на COVID-19 і за скеруванням лікаря. У приватних лабораторіях ціна від 700 до 3,5 тисяч гривень. Ось тут роблять найдешевше, тому й черга велика. Зранку вже понад 200 охочих. Ми записались 208 номер. Чому тот, хто платить, чекає сутки, а тот, хто безплатно, а це і пенсіонери в тому числі, і діти,
должны ждать неделю-полторы результатов. У Львові факти обійшли за 5 лабораторних центрів і ажіотажу не побачили. У лабцентрі пояснюють, реєстрація на здачу аналізів відбувається онлайн і люди приходять на конкретний час. Це або ранок, або ближче після обіду. Є в нас така послуга, як виїзд медсестри додому. Вона також може набрати аналізи як ПЛР, так і ФА вдома. Вартість ПЛР-тестування – 1500 гривень. Результат – за 2 робочих дні. Терміновий всього за день коштуватиме 200. А це вже Харків. Він теж серед лідерів за поширенням інфекції. Тут на всю область 12 лабораторій. Вартість платних – від 850 гривень. Ціна ПЛР-аналізу в цьому медцентрі залежить від виробника. Корейські – 5200 гривень, російські – 2000 та українські – 1400. Можна викликати виїзну лабораторію на дім або до офісу. Одноразово может быть обследовано, забор может быть произведен у 100-150 человек, так, чтобы мы день в день могли выдать эти результаты. Услуга выезда на дом, она бесплатная. Державні лабораторії перевіряють на ковід українськими тестами безкоштовно, але прийти за власним бажанням не можна. На ПЛР-тест відправляє лише сімейний лікар. Чекати на результат доведеться кілька днів. Сьогодні в Україні і державні, і приватні лабораторії роблять приблизно 25-30 тисяч тестувань на день. Однак це мізер, переконані експерти. З тією кількістю хворих, яку в нас виявляють, ця цифра має бути щонайменше в 4 рази більшою. До прикладу, Британія проводить 200 тисяч на добу, Штати – 700 тисяч. Польща тестує стільки ж, як і ми, але в них виявляють лише 400 хворих, а не 3,5 тисячі. Тож, з огляду на поширення недуги, задіювати треба всі можливі лабораторії, вважає колишній заступник міністра охорони здоров'я. Екстрений план дій – залучити всі можливі лабораторії в країні в одну мережу. Це приватні лабораторії, це ветеринарні лабораторії. Що це означає? Що я приходжу, наприклад, до сімейного лікаря або в лікарні, мене беруть зразок. І цей зразок не лежить в холодильнику в цій лікарні, а їде, наприклад, в приватну лабораторію. Уряд же зі свого боку повинен дотувати приватникам ці аналізи. І от нарешті ідею, яку ще з весни озвучують усі експерти, здається, почули в уряді. Ми пропрацювали з Національною службою здоров'я України, і вона закладе зараз тим лікарням, які працюють з хворими на ковід, коефіцієнт, який буде дозволяти долучати приватні лабораторії для тестування тих хворих, які перебувають в стаціонарі. Але поки йдеться лише про стаціонарних хворих. Оксана Михайлова, Тетяна Доцяк, Мирослава Прокопюк та Ольга Чайко. Факти ICTV. Тель-Авів підтримав рішення українського уряду про закриття кордонів для іноземців через коронавірус. Про це заявили ізраїльські дипломати. І вже закликали групи хасидів, які зібралися поблизу українських кордонів, повернутися до Білорусі, а звідти додому. Тому що в Україну в'їжджати не можна. Нагадаю, Київ заборонив в'їзд іноземцям з 28 серпня по 29 вересня. Але хасиди все одно не втрачають надії потрапити до Умані на святкування іудейського нового року Рош Гашана. Нині біля наших кордонів зібралося близько 2,5 тисяч вірян. А сьогодні з останньою надією потрапити в Україну хасиди перевдяглися в українські шаровари та вишиванки і заспівали наш гімн. Більше сотні українців досі не можуть повернутися з Китаю. Рейси, скасовані на початку карантину, так і не відновили. Тож люди звернулися по допомогу до посольства і там пообіцяли організувати чартер, але дату вильоту декілька разів переносили. І ось начебто мали летіти сьогодні, але рейс скасували. У компанії МАУ пояснили, невигідно летіти, бо заповненість була лише 60%. Але це й не дивно. Багато хто з людей просто не зміг купити квиток, бо МАУ поставили захмарну ціну – 1300 доларів. Це при тому, що зазвичай політ в один кінець коштував 400 доларів. Нині виліт перенесли на 15 жовтня. Українці обурені, не знають, що робити. У них завершуються візи, немає роботи та житла. Репортаж Христини Величанської. Наталія ледь стримує сльози під час нашої розмови скайпом. Дівчина в Китаї працювала 3 роки, але через пандемію втратила роботу. І ось уже декілька місяців намагається повернутися до України. Средства ті, які я сама скопила, тому що не глупа, на них живу, нігде зараз не працюю. Єдине, що я рисую на заказ,
і живу у своїх друзів у китайців. Через пандемію коронавірусу пряме авіасполучення між Україною та КНР так і не відновили. З початку року до Піднебесної назад здійснили лише декілька евакуаційних рейсів. Сьогодні також мав вилетіти спецлітак до Києва. Його організували за підтримки українських дипломатів. Борт авіакомпанії МАУ мав забрати сотню пасажирів. За тиждень до виліту відкрили продаж квитків, щоправда, за захмарними цінами. Квитки стоїли 1300 доларів. Три рази дорожче, чим взагалі коштує квиток на прямий рейс. Люди почали купувати квитки, а потім, ось коли два дні тому, вони сказали, що недостатня кількість купила квитків, і тому вони переносять рейс на місяць. В авіакомпанії МАУ пояснюють, літак був заповнений лише на 60%, тож рейс їм був невигідний. Авіакомпанія не може виконувати рейс, якщо не досягається оптимальний рівень завантаження, що покриває витрати на виконання рейсів туди і назад. З урахуванням того, що МАУ не дотується державою для виконання подібних рейсів, авіакомпанії доводиться виходити виключно з ринкових інструментів для організації даних рейсів. Рейс перенесли на 15 жовтня. Це дуже обурило людей. Лише до нашої редакції надійшло з десяток листів про допомогу. Та кажуть, загалом чекають на евакуацію з Китаю зо 200 українців. У когось завершилися візи, контракти з роботодавцями та навчання. Хтось розірвав договір про оренду і опинився на вулиці. За що жити ще місяць, більшість не уявляє. У Китаї застрягли і декілька сімей із дітьми, які там лікувалися. Я, моя вагітна дружина та дитина з важким захворюванням опорно-рухового апарату, заради якої ми приїхали в Китай на лікування, знаходимося вже тут 7 місяців. Кошти скінчилися і вже нема чим і за клініку розраховувати, за проживання. І останні кошти витратили на квиток і на погашення боргів. Від нас вже взагалі нічого не залежить, ми вже всі ресурси зчерпали. Люди нарікають, що українське посольство в Китаї фактично залишило їх наодинці з проблемами. Натомість у Міністерстві закордонних справ на запит фактів обмежились письмовою відповіддю. Кажуть, консультують пасажирів і нині звернулися до МАУ з проханням організувати рейс раніше 15 жовтня. Але більше вдіяти нічого не можуть. Хочу додому, країна! Христина Величанська, факти, ICTV. Скандал у Харкові. Прокуратура звинуватила науковий інститут у забрудненні екології. Начебто через те, що після ремонту заклад залишив старі вікна на подвір'ї, фарба з них начебто потрапила у ґрунт і начебто завдала непоправної шкоди довкіллю. Тепер інституту загрожує штраф понад 1 мільйон гривень, а завгоспу – 5 років тюрми. Водночас харківська прокуратура роками не може припинити роботу місцевого коксового заводу, який отруює викидами ледь не півміста. Чому ж така несправедливість? З'ясовував Тетяна Доцяк. Це інститут низьких температур. Тут працюють науковці, які роблять дослідження в галузі фізики і математики. Та за версією прокуратури ще й зловмисники. Та як з'ясувалося, до останнього статусу лише крок. Достатньо лише розпочати ремонт в приміщенні. 72-річний Володимир Рєпін прийшов до інституту ще лаборантом півстоліття тому. Нині опікується господарськими справами. Коли отримав підозру в недбалості, зліг із гіпертонією. За невивезені старі вікна йому загрожує 5 років тюрми. Окна міняються там, де у нас хватає денежок. От буквально вот они. Вот. На першому этаже два окна, здесь мінялись окна. Вот на второму этаже мінялись, в другому корпусі, в робочих корпусах. Торік старі рами склали на подвір'ї, та екологічна ревізія зафіксувала неподобство, наказала все вивезти, ще й штраф виписала – 800 гривень. В інституті приписи виконали вчасно, та контролери не зупинилися і виставили фантастичний рахунок за засмічення ґрунту – на 1 200 000 гривень. Це певні наслідки, вони є екологічні. Коли прийде дощ, все, що було впитано, да, у віконні рами, воно може подальшому потрапляти та негативно впливати на поверхні шару ґрунту. Старі вікна не сміття, а вторинні матеріали, кажуть працівники. Це визнали експерти з інституту Бакаріуса. У нас радіації немає, у нас вредних робот і злучень, ми з хімією не працюємо. Який вред ми нанесли, яким образом могли окна, які дерев'яні окрашені, із них не виходить, ні в землю нічого не ходить. Самі екологи зізналися, ґрунт на дослідження не брали. Тож шкода на понад 1 мільйон теоретична, але може закінчитися реальним тюремним терміном. Володимирові Рєпіну через
Невивезені вікна за службову недбалість загрожує до 5 років тюрми. Оскільки ця установа є державною, землі, на якій вона знаходиться та яка вона використовує у власності держави, саме потерпілим є відповідний департамент та держава Україна. У цій справі силовики проявили небувалу активність, каже адвокатка підозрюваного Лариса Матвієва. 72-річного дідуся, який ні від кого не ховався і ходив на роботу, оголошували у розшук. На слідчі дії виїжджали групою прокурорів, залучали навіть СБУ. Тут усі ознаки упередженого слідства, впевнена адвокатка. І за це прокурори та екоінспекція мають бути покарані. Ні про яку законність, ні про яку неупередженість мова там не йде. Там виключно тиск на інститут. Сподіваємося, що це закінчиться, і в будь-якому випадку ми зможемо відновити і законність, і справедливість. Та й про яку справедливість може йтися, коли за забруднення промисловим гігантам виписують копійчані штрафи? За розлив у Чорному морі тонн нафтопродуктів із затонулого танкера «Делфі» ця ж Держекоінспекція порахувала збитки державі на 450 тисяч гривень, а науковцям за старі вікна на траві майже втричі більше. До речі, справу про збитки екологи вже програли в суді першої інстанції. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». Факти вам бажають гарного вечора, на добраніч. Побачимося завтра.